Друзі, всім привіт! А я трошечки зараз поготую. Буду готувати свій улюблений суп. А хто дивиться моє відео, то ті вже знають, що це буде суп із картоплею, на якій колорадські жовтні листя. І я його називаю легенький такий суп. Це масло, цибуля, картопля, морква. Все зараз вариться і закипіло, зварилося і кинули масло. Можна посолити. Чому я цей люблю суп? Тому що він, особливо з цією картоплею, він готується миттєво. Поки там прийшов чи з роботи, чи що, вкинув картоплю, морку, цибулю, поки там передіваюся далі, готуюся до вечері, вже суп готовий. Все, красота. Тому хочу звернутися до всіх, хто ще бажає замовити цю картоплю. Вже залишилася з великою, ну дійсно велика вже залишилася. З цієї великої вибираємо меншу. Тому, хто ще бажає купити, будь ласка, пишіть в месенджер. Бажано до морозів, тому що морози розпочнуться, пересилка... Сложно буде з пересилкою. Хотілося б до морозів, тому що ви її положите в погрібі, вона буде чекати свого часу. Тому так, хто бажає, будь ласка, пишіть в месенджер. Завтра відправка Укрпоштою. Всім дякую за перегляд. Дякую, що активно ходите по моїй сторінці, ставите лайки, дивитеся мої відео. Я це все бачу і вам щиро-щиро всім вдячна. Ви теж не уявляєте, настільки я вдячна за те, що ви мені пишете коментарі, лайкаєте. Ну, я просто вам вдячна за те, що ви мені є. За все вам дякую. Обіймаю вас. Так, всім-всім. Всього доброго вам. А ось якраз ця картопелька. Дивіться, камера, правда, передає чуть-чуть жовтизну. Але насправді жовтизни на ній немає, вона біленька. Так. Рання, смачна, розварюється швидко. Цвітіння білі, цвіточки. Розлазиться в кущі. Гарний врожай дає щороку. Ну, картопля просто супер. Хто бажає, будь ласка, пишіть в месенджер.